Стічки пам'яті за загиблими від Голодомору запалили тернополяни 28 листопада. Відбулися панахиди на театральному майдані Тернополя біля Катедрального собору і церкви Різдва Христового. Кожен українець, розуміючи глибину втрат, пом'янув загиблих від Голодомору. Хтось удома, хтось на майдані, інший біля пам'ятника жертвам Голодомору. Понад 4 мільйони загиблих, 6 мільйонів ненароджених у цьому геноциді. Ми маємо у своєму житті об'єднатися всередині себе і всередині своєї країни. Пам'ятати про те, що кров проливали наші пращури для того, щоб ми краще жили. Коли виборюючи віками незалежність нашої держави, ми завжди пам'ятали про тих, які віддали своє життя. Після панахиди на Майдані, виступів керівництва і церковнослужителів, настав поминальний вечір. Приходили родинами. Молоді тати і мами за ручку з дітьми дрібними. Старенькі люди, живі свідки Голодомору. Клікали на коліна, молилися, запалювали свічечки. Це дуже важливо. Цей Голодомор, який то він пройшов цілий цех. Це дуже важко сьогодні то все проговорити. Ну, ми кожного року приходимо і палимо свічки. Цей день – день скорботи, день пам'яті, день шанування тих наших полеглих предків, які просто невинно полягли. І цей день – це день скорботи. В цей день потрібно просто пам'ятати, молитися, вшановувати людей. Намагаюся передавати ці всі уроки розповіді, як те, що мені бабуся передавала. Книжки читаємо, розповіді. Але неправильно зробили, що забрали їх в їжу. Так. Моєму козакові 5,5 роки, але він в тому якби обізнаний. 27-го року народження, 26 травня. Родом Житомирської області з Попільні. Пережила Голодомор в 33-му році. І все то пам'ятаю. І все то так було. Я пас на фільварку худобу і вівця. І дивлюся два із Східної України старших, так як я зараз 75-й рік, варат зупу в котілку. Я подивився, кажу, а що це таке? Супчик, мальчик. Там плавала минулорічна зогнила бараболя перемерша і кропива, лобода і листочки пирію. Я кажу, шановний, я зараз дядьки піду принесу сало обрізки жовтого, крупи, бараболь і хліба. Нам не можна кушати, нам такої жиденької, я тепер пам'ятаю, що вони казали, через те, що буде заворот кішок. Наскільки для вас важлива нині ота свічка пам'яті? Ну, треба з дитинства дитині то закладати, щоб дитина знала, що таке Голодомор і яка колись була біда. Ну і стараємося, кожного року приходимо з ним сюди, від малесенького.